Сьогодні для Зеленського сама логіка самозбереження, я вже не кажу там політичного успіху, штовхає змінити команду, показати, що окей, я почав грати як арбітр в цій країні, як дійсно головний в цій країні, але тоді треба скидати весь токсичний груз, бо сам він цю гру точно не витягне. І тут швидше його скинуть, бо ну насправді він вже навіть не володіє реальним силовим ресурсом в такому режимі, як володів Янукович, чи навіть Петро Порошенко. Тобто його вплив на силовиків геть-геть обмежений. Він дуже непопулярний там, ну особливо в армії, скажімо. І в цьому плані йому єдина можливість – це дійсно показати нову якість гри. А нова якість гри – яка? Або знову стінка на стінку, тобто, умовно кажучи, там, партновці, медведчуковці проти ветеранів-патріотів. Ну і це біда, це буду руйнувати цю державу і грати тільки на кремлівський наратив. Бачите, хахли самі не можуть розібратись, поки ми не прийдемо і їх не врятуємо від самих себе. Або він говорить, хлопці, певна епоха закінчилась, і дівчата, звичайно, також. Ми починаємо, це початок гри за правилами. Тобто, насправді, закон буде не тільки для друзів, точніше, для ворогів, да? Він буде в цій державі діяти, але тоді йому треба закласти базові рамки закону, бо не дієш, все прогнило до самого фундаменту. І, тобто, сказати, що стінка на стінку закінчується, тобто, давайте домовлятися про те, як ми будемо далі жити в цій країні. У нього є такий мандат. Ба більше, я сьогодні бачу, що він війшов в ту динаміку політичну, в ту швидкість, де він просто буде змушений грати на підвищення ставок, бо гра на те, що ми всім накостеляємо, вона його просто винесе на політичний маргінес дуже швидко. Бо він не є по своїй суті ну, таким силовим президентом, яким безумовно був там Кучма, який міг пнити. Янукович уже не зміг, але він теж грав в силу. Навіть Петро Порошенко там грався в силові варіанти, скажімо, Саакашвілі. Але чим це закінчилось? В цій країні не люблять отаких узурпаторів. Тобто тут треба сідати і домовлятися. І якщо він знову ж таки зможе повернути цей безпосередній мандат від народу, то тому йому легше буде з Медведчуком, легше буде з Коломойським, бо він знову знайде ту енергію мас. Тобто це ж класична гра реформатора. Я спираюсь на народ для того, щоб подолати опір еліти.